На Буковині трапилися три дорожньо-транспортні пригоди. Є потерпілі. Так одне ДТП сталося у селі Витилівка. 29-річний водій автомобіля Mercedes-Benz Sprinter наїхав на 43-річного мешканця міста Кіцмань. Інша аварія трапилася у Чернівцях. 21-річний водій автомобіля «Шкода» збив 10-річного місцевого жителя. Ще одна автопригода сталася у Вижниці. Там 48-річний водій «Фольксваген» не впорався з керуванням та наїхав на 87-річного місцевого жителя. Усіх потерпілих доправили до медичного закладу.